На підрозділи служби після її реорганізації покладені не тільки завдання з ефективної організації охорони праці та промислової безпеки, а й контроль за дотриманням законодавства про працю йдеться про своєчасну виплату зарплати у регіоні, а також захист прав демобілізованих бійців. У цьому году наше управління вирішило вопрос по 21 учаснику. АТО. добилось де їх на робочих місцях, добилось виплати компенсаций за зарплат, которые им за этот период не выполнялись, от 30 до 80 тысяч каждому. И добились выплат компенсаций за несвоевременную выплату этих зарплат. На зустрічі обговорили питання штрафних санкцій не тільки стосовно керівників виробництва, а й суб'єкта господарювання. Це має стимулювати власника до ретельнішого виконання пунктів з охорони праці. Що стосується рівня травматизму на виробництві за останні два роки, то тут лідирує гірничорудна галузь. Це 70% усіх нещасних випадків. минулому року нещасних випадків зі смертельним випадком, у нас пройшло 18 що на 13% більше предыдучого періоду. Хочу обратить ваше внимание, что при росте смертельного травматизма наблюдается снижение общего травматизма. И учитывая те жалобы, которые к нам поступают, прослеживается тенденция, что за период отсутствия проверок, на которые был наложен мораторий в свое время Кабинета министров, многие предприятия пытаются скрыть несчастные случаи. Поэтому прослеживается такая тенденция. За останній час смертельні нещасні випадки були допущені на МКР та КЗРК інгулецькому центральному та південному комбінатах та ще на п'яти невеликих підприємствах. Основними причинами нещасних випадків залишаються організаційні, психофізіологічні та технічні. останнє час крайне мало собственників виділяє средств <реку> фінансування в техпереворуження, в ремонт устаревшого оборудования. Комбінати, всі ми знаємо нас старе. Есть предприятия, на которых износ оборудования дошел до 80-90%. И тот период отсутствия проверок не стимулировал руководителя, собственника выполнять ремонты. И создает дополнительные риски для трудящихся этих предприятий. Поэтому одна з наших основних задач на сегодняшний день все-таки добиться от собственника, щоб не сделать такой негативный задел за этот період на будущее. Відносно стані резонансної справи, а мова йде про нещасний випадок на підприємстві шлях будка Коли вибухнув твердопаливний котел, то зараз вона знаходиться на стадії розслідування. Опитні спеціалісти, руководители, которые обучались і такий такой випадок, случай. ми, конечно, очень беспокоиться, щоб, не дай Бог. где-то эти случаи не повторились, поэтому дополнительно экспертной комиссии создаем, дополнительно привлекаем научные организации для исследования самого котла, рассматриваем все варианты, то есть и возможные причины, то есть состояние котла, состояние монтажа схемы и, соответственно, правильность эксплуатации данного оборудования. На робочій виїзні нараді за участю представників промислових підприємств міста, прокуратури проспілок та фонду соціального страхування сьогодні були розглянуті питання пропаганди безпечних умов праці, якості навчального процесу, спеціалізованих вишах та розслідування нещасних випадків на виробництві.